Відсьогодні в Україні стартували масштабні збори резервістів першої черги. Про це повідомляє Міноборони. Триватимуть збори від 15 до 20 діб. За цей час відбудуться тактичні навчання на полігонах. До резерву першої черги потрапляють військові, які вже були раніше мобілізовані в Збройні сили. Водночас про загальну мобілізацію зараз не йдеться. Її оголосять лише в разі відкритої агресії Росії. Докладніше Тарас Кобзар. Українці демонструють високу готовність захищати власну землю. Про це заявив президент Петро Порошенко під час відвідування полігону оперативного командування «Північ» сухопутних військ на Чернігівщині. Відсьогодні в Україні стартував цикл масштабних навчань з резервістами першої черги в умовах, наближених до бойових. Відповідно до заходів воєнного стану, мною було прийнято рішення скоротити період бойового злагодження, забезпечити, але без будь-якої шкоди для якості, забезпечити своєчасну передислокацію військ на місця можливого удару з боку країни-агресора. За словами президента, українські військові демонструють високий бойовий вишкіл. Відзначають це і партнери зі Сполучених Штатів, Канади та інших країн-членів НАТО. Канада стоїть пліч-опліч з Україною. Наші Збройні сили пишаються, що мають можливість працювати з вами. Багато чому вчитися у вас і ділитися з вами власним досвідом. Маю приємність працювати з українськими Збройними силами вже кілька років. І для мене дуже приємно бачити розвиток вашої армії, високопрофесійних і багатофункціональних воїнів. А в Кропивницькому на базі 3-го окремого полку спеціального призначення імені Святослава Хороброго стажувались майбутні офіцери-розвідники. Спецпризначенці найбільшу увагу приділили вогневій підготовці. Вчились також десантуватись з гелікоптера без парашутів. Тим часом на Донеччині тренувались окремі частини ЗСУ. Вони вчились знешкоджувати безпілотники супротивника. Армійські гелікоптери Мі-24 за цілевказівками з землі відстежували та збивали ворожі розвідувальні та бойові дрони. Нині Росія розгорнула вздовж кордону з Україною понад 80-тисячне угрупування своїх військ. У їхньому арсеналі понад 900 танків, більше 5000 літаків та 300 гелікоптерів. У відповідь Україна нарощує й свою повітряну могутність. Напередодні професійного свята Збройні сили отримали понад 20 одиниць авіаційної техніки. Їх урочисто напередодні передав у військо український президент Петро Порошенко. Це колосальна загроза, на яку ми разом з союзниками шукаємо належну політико-дипломатичну відповідь. Але наша внутрішня правильна відповідь – це посилення українського війська. Майже вся техніка не нова, утім відремонтована та модернізована на підприємствах Укроборонпрому. Бойові машини пройшли усі необхідні випробування, а представники Міноборони дали згоду на її застосування. Тарас Кобзар, Заман, АТР.